Київська область одна з перших прийняла на себе удар під час російського вторгнення в лютому 22-го року. Тоді десятки населених пунктів опинилися на лінії вогню. А в деяких містах та селах російські війська цілеспрямовано нищили об'єкти і житло мирних людей. Під ударом вони і зараз, під час масованих ракетних атак. Як регіон відновлюється, що вже вдалося відбудувати і скільки ще доведеться зробити? Про темпи ліквідації наслідків війни на Київщині говоритиму з Русланом Кравченком, головою Київської обласної військової адміністрації. Пане Руслане, вітаю вас. Бажаю здоров'я. Навзаєм. Пане Руслане, чимало населених пунктів на Київщині постраждали від бойових дій у перші дні повномасштабного вторгнення. Нагадайте, будь ласка, скільки об'єктів було пошкоджено тоді і скільки з них вдалося вже відбудувати станом на сьогодні? Після деокупації нами було встановлено, що зруйновано та пошкоджено 28 тисяч об'єктів, більше 28 тисяч об'єктів. На сьогоднішній день ми вже відновили 16,5 тисяч об'єктів. Які програми дають нам таку кількість відновлених об'єктів? Це, по-перше, програма «Юнайтед-24», програма президента України, яка дає нам можливість відбудувати 18 багатоквартирних будинків та дві школи. Завдяки цій програмі до своїх осель повернуться більше 4 тисяч людей. Також уряд України виділяє з фонду ліквідації наслідків збройної агресії грошові кошти на відбудову 97 об'єктів. 56 об'єктів є замовником Київська обласна військова адміністрація, по іншим об'єктам є замовником агенція з відновлення. Також діє, у нас запускається програма Європейського інвестиційного банку. Відповідно до цієї програми буде відбудовано 14 об'єктів. Також діє програма уряду «Є відновлення», яка дає більшу кількість відновлених об'єктів. І також діє дві програми Київської обласної військової адміністрації, яка стосується відбудови приватного сектору. 93 приватних будинків, 70, 90 та 120 квадратних метрів в 5 районах Київської області, які були пошкоджені та зруйновані повністю. А також діє програма щодо відбудови приватного сектора в Ірпінських Липках, напроти ЖК Ірпінські Липки. 61 приватний будинок, ми 31 із них відновили вже. ВКБ ООН позавчора перевірив цю стадію відновлення, були повністю задоволені. І 30 будинків ми будуємо з нуля. До кінця травня плануємо повністю відновити і здати ці об'єкти, вже меншу половину, яка залишилась. Всі процеси відновлення будівництва є прозорі. Ми створили для контролю наглядову раду, до якої наглядової ради увійшли всі антикорупційні організації в Україні, які діють на зараз, а також створили робочу групу «Прозорість та підзвітність» під керівництвом правоохоронних органів, які постійно перевіряють всі тендерні закупівлі, тендерні процедури. І також по всім об'єктам, які відбудовуються по програмі «Юнайтед-24», а також по коштам, які виділяються на відновлення з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, здійснює технічний нагляд та перевірку від проєктно-кошторисної документації до здачі об'єкту. Це ПРООН, програма розвитку ООН на постійній основі. І також допомагають щодо відбудови міжнародні партнери та наші друзі. Ви сказали, допомагають, а наскільки значний їх внесок? Наприклад, міжнародна організація з міграції взяла на будівництво, відновлення та будівництво з нуля 5 багатоквартирних будинків. Це в Ірпіні та в Гостомелі. Міжнародні фонди, наприклад, як GEM, виділив на початку літа 2023 року 1 мільйон доларів США на відновлення і встановлення вікон. Після кожної атаки GEM підключався, встановлював вікна в сумі цих коштів. Також встановлював ті вікна, які ще не встановлювались після деокупації. І після закінчення цих грошових коштів вони виділили ще мільйон доларів. І ми зараз якраз користуємось цими коштами. Ми говоримо, де необхідно встановлювати вікна. Вони самостійно замовляють на своєму виробництві, привозять і встановлюють.
І також інші фонди допомагають. У ВКБ ООН допомагають. 2800 об'єктів вони відновили. І плюс продовжують відновлювати ще в роботі 300 об'єктів. Також на відновлення приватного сектору в Ірпіні ВКБ ООН дав 2,5 мільйона доларів США будівельними матеріалами. І ми показали, як у нас, яка стадія відновлення, який процес. І керівництво ВКБ ООН, яке приїжджало до нас, вони повністю були задоволені. Тобто міжнародні партнери допомагають постійно. І ми, яка у нас процедура? Ми пропонуємо їм взяти якийсь об'єкт і заключаємо трьохсторонній договор. Тобто вони самостійно обирають підрядну організацію чи допомагають будівельними матеріалами, і так ми відновлюємо об'єкти. Наприклад, на початку літа 2023 року я зустрівся з USAID. У них діяла програма щодо відновлення судів в Україні, які постраждали від рук російської армії. І я їм запропонував взяти на відновлення роботу суд Бородянський, який ви показували в ефірі. Потім ми зустрілися з судовою владою, і так от вчора ми підписали меморандум щодо розпочатку відновлення цього суду. Зараз вони запускають конкурс на розроблення проєктно-кошторисної документації в загалом проєкту. І після затвердження даного проєкту вони будуть будувати, відновлювати суд в Бородянці. Наприклад, американець Хансен побудував ціле містечко, вже третю чергу будує для внутрішніх переселенців, для наших українців, які втратили і в інших областях, а також в Київській області своє житло. У них забезпечується їм повноцінне житло, оселя з меблями та і всім необхідним. Це в Борівському районі біля Боярки. І також дуже багато інших людей, міжнародних донорів, допомагають відновлювати нашу Київську область. Пане Руслане, а чи багато вимушених переселенців зараз в області, як їм допомагають, чи надають там, наприклад, житло? І куди взагалі звертатися особам внутрішньопереміщеним, якщо вона там, не знаю, виявлять бажання переїхати, наприклад, з прифронтових районів в столичний регіон? По-перше, у нас можуть звертатись на гарячу лінію Київської обласної військової адміністрації. Вона діє цілодобово. Також на сайті вся інформація зазначена. Також зазначена вся інформація і готові прийняти кожна громада. Наприклад, коли була біда в Херсоні, ми організовували зустріч біля ЖД вокзалу, забирали і поселяли до наших модульних містечок або комфортних місць проживання. Взагалом у нас забезпечено для 4400 людей комфортне проживання для внутрішніх переселенців, а також діє 17 модульних містечок комфортних. І скористались даними послугами 3300 осіб, місця ще є, і ми готові прийняти будь-яку кількість людей, які вимушені переселенці, які потребують поліпшення житлових умов. І також я говорив про містера Хансена, який дуже сильно допомагає і вкладує грошові кошти, і він вже придбав багатоквартирний будинок і квартири, відповідно до які знаходяться в цьому будинку, він надає житло внутрішнім переселенцям. І також модульне ціле містечко, там і приватні будинки, і двохповерхові багатоквартирні будинки, в яких ми можемо оселити людей, які потребують поліпшення житлових умов. Пане Руслане, я вам дуже дякую за розмову, за вашу роботу. Принагідно вітання і подяка пану Хансену теж. Я нагадаю, що про темпи відновлення столичного регіону ми говорили з очільником Київської обласної військової адміністрації Русланом Кравченком. Дякую вам. Дякую вам.